Так, тепер, я думаю, і записується. Коротше, сьогодні лекція про спектральну функцію. І про спектральну функцію мається на увазі, що, ну, про структуру спектральної функції, справді, давайте це питання трохи далі відкладемо. А чому, власне, ну, ідея була, виходячи з того, з необхідності питання, як отримати густину електронних станів, от як напряму так отримати густину електронних станів, мені легше, ввівши поняття спектральної функції. Так, ну от насправді, от така, бачите, одновимірна дисперсія, так, і бачите, от густина цих станів по енергії, густина цих ліній, так. Вона, бачите, справді змінюється. Вона тут вони більш густіші біля дна зони, біля верху зони. Вони симетрично також густіші. Ну і тут найменше, так. Ну, але як це порахувати? Ну, для того, щоб це порахувати, мені треба ввести спектральну функцію. І спектральну функцію от такого типу, що от назвемо це спектральною функцією, скажімо, для того, щоб описати ці точки. От щоб описати ці точки, їх можна описати як набір дельта-функцій просто. У даному випадку суму робимо по k різних. У даному випадку k у нас, як пам'ятаєте, еквідистантне, і вона таким чином нумерує ці стани. Виходить, імпульс нумерує стани, тому що, ну, як результат теореми Блоха. Ну, хай буде теорема Блоха. І у даному випадку, так, це от ми вводимо дельта-функцію, вона не нуль, коли оце дорівнює нулю. Тому коли у нас енергія співпадає з цією дисперсією, а дисперсія пробігає дискретні якісь значення, от це там, починаючи від k нульового, першого, другого і так далі. Да, відповідно. Це будуть отакі дельта-функції. Тепер розумієте, що для того, щоб оцю штуку намалювати, то нам дельта функції погано. Треба замість дельта функції взяти щось таке гладке. Андрій брав гаусіану, я у даному випадку взяв Лоренцану. Тут уже дельта – це не дельта функція, а дельта – це параметр, це просто от ширина цієї Лоренцани. Виходить, що ця формула описує Лоренцану, і тут я дельту поставив у чисельник для того, щоб ця Лоренцана, щоб її площа під її кривою була завжди дорівнювала, ну, константа. Щоб була одиниця, тут ще 2π, здається, треба написати. Але от у даному випадку вона не буде залежати від дельти. Ви дельту збільшуєте, відповідно, висота зменшується. Бачите, так? Ну, зрозуміло, як це працює. Зрозуміло, що ми очікуємо такий профіль. Я його тут руками намалював. Для того, щоб показати, як це виглядає, от я в Десмосі зробив. Десмос, бачите? Так. Бачите? Ну, от просто взяв оцю функцію і взяв далі інтеграл від цієї функції. Ну, у даному випадку я просто d в квадраті, ну, а тут d в знаменнику, в даному випадку це не принципово, просто для зручності, мені здалося так чомусь краще. Так от, бачите, от це у нас оця d, да? Якщо ми її робимо широку, то, значить, ці піки, воно розширюється. У даному випадку я тут показую дисперсію, а також показую оцю величину, як значення цієї спектральної функції більше ні. А, правильно, тут я d квадрат написав, щоб це було максимум одиниця, щоб максимум був одиниця, щоб ширину весь час показувати відповідно. А ширина, значить, коли більше 0,5, так, це оця виходить сіра область. Відповідно, ми маємо. От у цьому напрямку, у вертикальному перетин, це буде кожен раз перетин цієї дисперсії, це буде Лоренцана.
з такою напівшириною. І от напівширину ми можемо тут змінювати і бачити, як вона еволюціонує. Бачите, тут, ну, так. Це я так захотів зробити, щоб було наочно, як воно впливає. А тепер, бачите, для такої простої косинусоїди це у нас, зрозуміло, воно має бути симетричне. Якщо ми тепер змінюємо оці, ну, то тут у нас Т1 і Т2 дорівнюють нулю, Т1 змінюємо, давайте у цей бік змінюємо. Що бачите, що відбувається? У нас верх зони стає більш пласким, а оскільки більш пласким, то це збільшує пік у густині станів. Зрозуміло, що тут багато станів, тут вони інтегруються, їх тут стає більше. Це таке стає більш таким різким, то у нас таким чином, бачите, що відбувається. Тепер от цікаво, ну хай буде така, трошки несиметрична. Якщо ми починаємо збільшувати Т2 третіх сусідів, да? У нас, бачите, така штука цікава з'являється. У нас з'являється особливість у посередині зони. У нас з'являється певна особливість. Вона схожа на сідлову точку у двовимірному випадку, тому я її тут залишив. Ви мене чуєте? А то щось тут. Так. То тут якісь дивні. Бачите, так? Ну, зрозуміло тут, звідки береться пік в густині електронних станів. Все зрозуміло? Так, так. Немає питань. Так, тепер далі повертаємося на презентацію, що я вам хотів показати. Так, це наша презентація, правильно? Презентацію бачите. Для двовимірного випадку. От я зробив для двовимірного випадку, я спробував в Десмосі зробити, не вийшло чогось для двовимірного випадку. Він подвійний інтеграл чомусь не бере як функцію. Ну, не чомусь, а просто зрозуміло. Ну, це я в математиці зробив. Бачите, так само, тільки тут я, у даному випадку це я просто взяв картинку з двома зонами. Ну, тут тільки одна зона. Одна зона, от вона показує цей простий косинус, косинус x плюс косинус y, так? От, скажімо, синя зона. І оце від неї інтеграл. Ну, у даному випадку мені здалося, що в математиці це легше зробити, ну, таке, суму зробити замість інтегралу, тому я зробив таку суму. Верніше, я спочатку спробував напряму інтегрувати, щось у мене там не вийшло. Це буквально от вчора ввечері я спитав чат оцей GPT, значить, кажу, от у мене є така формула в математиці, да, зроби мені з цього суму. От він зробив, одразу запрацювало, я дивлюся, ну все правильно зробив, молодець. Дуже мені подобається цей інструмент, от саме з програмування, тому що дозволяє навіть не знаючи, ти, Андрій, можеш там запустити, спитати, де тут в мене помилка, а він тобі щось підкаже, і з великою ймовірністю буде правильно. Мій досвід таке показує. Бачите, ну, у даному випадку не важливо, як робити, я просто маю на увазі, що у даному випадку це не через функцію інтеграла, а просто взяв, розбив на таблицю, зробив, значить, суму, проінтегрував, можна сказати, вручну суму. Але бачиш, виходить досить симетрична функція. І важливо, бачите, для двовимірного у нас тут верх і низ зони, тут немає такої особливості, розходимості немає сингулярності. Є Ванхоф сингулярність, так, але це от сходинка. Це оця сходинка, вона у даному випадку не різка, тому що у нас оце G, так, параметри, я поставив тут 0,02, так, такий, щоб відповідно. А отут у нас є, власне, оцей пік посередині, він пов'язаний от цією ванховською сингулярністю, яка є сідловою точкою. Бачите, тут виявляється, що вага значно більше оцих станів, які ви інтегруєте, і відповідно тут у вас є пік, тут максимум станів. А тут це я вже взяв з параметрами, значить, Т1 і Т2 у даному випадку.
Т1 – це на другі найближчі сусіди. Ну, це квадратна ґратка, я її тут не намалював, але це штука схожа на купрати. Коли я буду розповідати про купрати, я її знову вам покажу. І отут фермі поверхня схожа на купрати. Тут причому я взяв дві зони, типу бондинг і антибондинг, як значить, там, що вони відрізняються на певну енергію, просто так, ну просто додав тут 0,3, а тут 0,5. Умовно електронвольт, так. Ну і Т1 виходить це на другі сусіди, а Т2 це по діагоналі, от косинус х плюс косинус y, це от стрибки по діагоналі. Ну і я їх просто підібрав таким чином, зараз я їх не буду змінювати. Ну насправді на моєму ноутбуці довго ще рахує оцей інтеграл, значить, щоб він був ще й гладкий, бачите. Причому отут є якась, значить, у мене отут так не має бути, тому що має бути сходинка. Оце я не зрозумів, що за фіч, але все інше так, як і має бути. От бачиш, Андрій, отут є певне викривлення, але це викривлення в мене, так, воно взялося із-за того, що тут є от додаткові перескоки, і відповідно вона вже не симетрична. Це от як у тому одновимірному випадку, вона більш пласка. Верх зони тут більш плаский, ніж низ зони, да, тому воно таким чином. Але оця штука, вона на цю зону ж відповідає. Це зона, яка зсунута. Відповідно, тут вона стала більш пласка, а тут вона стала більш така. Ну і значить, ну тут просто може недостатньо точок, хоча так воно виглядає рівненько. Але нащо я це показую? Показую, бачите, що у даному випадку оці оця електронна структура – це тільки частина. Частина зони показується до нуля. Я навмисне вибрав такі оці суви цих зон, щоб воно відповідало експерименту приблизно. І це означає, що у нас ці зони знаходяться, це те, що потім буде заповнене, так? Те, що я вам тут показував, так, значить, це важливо ще сказати, що це густина електронних станів. Це не реальна густина електронів, а це густина станів справді. Бачите, вона не диференціює, заповнені стани чи не заповнені. А для того, щоб з них отримати, де там електрони, то треба ще домножити на фермі функцію. Так, відповідно, отут, у даному випадку, я просто обрізав і показую зони, які заповнені. І у даному випадку це оцю густину електронних станів треба отут обрізати. От ця штука у нас не заповнена, а от, власне, якщо ви будете вимірювати фотоемісію, інтегральну фотоемісію, то ви отримаєте щось схоже от на такі два піки. І оці два піки, вони, бачите, вони знаходяться саме біля рівня Фермі, і це важливо, тому що у нас електрони є біля рівня Фермі, вони дають, можна очікувати якусь цікаву фізику, бачите. І справді тут дуже цікава фізика, тому що ці надпровідники, вони високотемпературні надпровідники, ці матеріали, вони виявилися високотемпературними надпровідниками, які досі, значить, немає консенсусу, як пояснити їх механізм. Добре, давайте ще, власне, була та дискусія, насправді я вже теж трошки забув, чи то було питання від Андрія Думіка чи від Віталія Лебідя, але я тут трошки додав кривих картинок на... А ви оце моє вікно бачите, яке я рухаю, чи ні? Ні. Не бачите, так? От, власне, це вікно, тільки презентація. От я ж його можу сюди сунути, тоді воно і мені не буде заважати, правильно. На друге своє вікно. Дивіться, значить, ще раз про цю структуру. Структура вийшла, вона з таких найпростіших міркувань, просто з перескоків. У нас в результаті, я чому цьому приділяю таку увагу, тому що от з таких, мені здається, простих міркувань виходить електронна структура, схожа на ту, що ми бачимо в експерименті. Що у нас вийшло, так? Як правило,
теоретики, чи можна сказати, машинні експериментатори, які роблять машинний експеримент, рахують електронну структуру, займаються розрахунками електронної структури. От вони представляють свої дані, от як от такі спагеті у таких координатах. Так, от коли рухатися вздовж симетричних якихось напрямків. Так, от, наприклад, для такої структури, от зона Брильоєна, бачите, тут є позначення. Відповідно, центр зони Брильоєна завжди позначають гамма грецькою літерою, такою великою. Далі, отут К і М, так, це, бачите, як правило, кут зони Брильоєна і середина грані. Так, але у нас тут є ще КЗ, так, і зона Брильоєна, вона така. Значить, от КЗ, то тут М, це L, тут точка не позначена, тут H точка, а тут А. Ну, але коли кажуть, що там нас цікавить спроєктована зона, якщо ми візьмемо проекцію цієї оцю площину такої тривимірної зони Брильоєна, зробимо з неї таку квазідвовимірну, так, то воно, як правило, позначається з рискою. Гамма риска, М риска по центру позначається. Так от, якщо от рухатися от гамма К, так, гамма К, от я взяв гамма К, а далі КМ. Далі КМ. Ну, КМ сюди також можна було рухатися, тому от я взяв таку штуку, гамма К, К, гамма К, М, а далі М гамма назад, М гамма, да? От, власне, звідси, з цієї картинки, це теж в Десмосі намалював ці зони, бачите, вийшли отакі зони. Якщо подивитися на чисельний експеримент на розрахунки, то вони насправді дуже схожі. Хоча от є особливість, бачите, що отут ну, це вони відповідають цій зеленій і червоній зоні. Це от Олександр Яресько розраховував ще у там 2008 році, коли ми цим займалися. Але от те, що я починав з того, що розглядав це як двовимірну систему, але вона квазідвовимірна, і справді, от у цьому напрямку, коли ми знаходимося у К, бачите, отут, так, то справді виходить, що ці зони сильно розділені, і вони практично значить, як сунуті на певну енергію. Але отут, власне, у центрі зони Брильоєна, там, де гамма. Коли ми змінюємо КЗ, то це різні зелені, і потім різні червоні, це різні КЗ для цих зон. І видно, що вони тут зустрічаються. Видно, що отут от просто є такий перехід одної зони в іншу. Так, відповідно, у нас є певна досить суттєва дисперсія в центрі зони Брильоєна, вона є, і вона є по КЗ. Тому ці сполуки, ну, вони таки з сильною натяжкою двовимірні. Вони, бачите, що навіть от глибина цієї зони і от фермі рівень буде. К-фермі, так, фермі поверхня буде суттєво залежати від КЗ, якщо рівень проходить десь тут. Але от якщо тут проходить, то вже не буде залежати. Ну, от, до речі, якщо подивитися на розрахунок, то бачите, тут принципова відмінність, що тут зона Брильоєна рівень фермі перетинає тільки нижню зону, так? І це означає, от коли ми йдемо гамма-К, бачите, от одну перетинає, а оцю жовту не перетинає. Тому воно тут сформувалося. Тому у нас не два концентричні кола, так, а оця верхня зона, вона, значить, фермі поверхні і оці, значить, кісточки, так. А от в розрахунках вона була завжди нижча, так, і оце перша така відмінність. Ну і от бачите, що густина електронних станів, знову ж таки, є такі два піки густини електронних станів, які, очевидно, пов'язані з оцима точками. Бачите, оце точка, це оця точка, так, відповідно, ці густини електронних станів пов'язані з оцими сідловими точками, які у нас спостерігаються тут, так, а тут це у нас, от бачите, ну, тут справді, його треба зупинити, не зупиняється. Добре, коротше, це отут сідлові точки, бачите. Так от,
Коротше, по електронній структурі немає питань Тантал Селен-2? Ні. Немає. Значить, давайте повернемося до питання, яке викликало, викликало запитання, що справді, якщо ми подивимось, якщо ми подивимось на оцю мапу, то хочеться вважати так, що от інтуїтивно, так, що якщо тут дірка, то тут немає електронів. Ну, насправді це зовсім не так, тому що ця карта, вона це просто зріз на рівні Фермі. І от якщо ми тепер дивимось справді от спектральну функцію на розподіл у даному випадку заповнених електронних станів, так, ми бачимо тільки електрони, то ми бачимо от значить тут це по енергії, по імпульсу, і от кожна така картинка відповідає певному перетину, бачите? От, наприклад, ця картинка 1 це оцей перетин. Ми йдемо звідси, так, тут справді немає електронів, тут у нас дірки, так. Далі от дисперсія пішла отак, ну, далі вона туди не дійшла, так. Якщо ми, наприклад, 2-3 йдемо, так, то ми йдемо от 3, так, 3 знову ж таки знаходиться тут, тут дірки у нас, так, а далі от тут є дві дисперсії, бачите, одна, друга, і тут у нас саме ми приходимо сюди, що тут таки є електрон. Ну, але якщо ми от дивимось на, ну, 5-6 показова штука, бачите? Ну, от, про цю, до речі, оцю точку, де багато було станів, от бачите, оця світлова точка, от вона якраз, вона тут у даному випадку для Тантал Селен-2 одна під рівнем Фермі, а інша, от оця буде над рівнем Фермі, так, від цих кісточок, бачите? От я показую зараз оцей перетин 4-4. От бачите, от одна зона нижня йде так, а верхня вона пішла так, але вона тут обрізається фермі функцією, так. Бачите, що справді отут от немає справді, верніше, електрони якраз отут є всередині. Ну і в даному випадку репрезентативний цей кат це є. Я кажу 5-6, оцей 5-5 можна подивитися. Бачите, 5-5, він якраз перетинає кісточку. От виходить, що отут от, всередині у нас одразу є такий провал, а що у нас оця мапа фермі поверхня, це на рівні фермі, отут де 0-0, так? У тонкому околі, щоб збільшити там, зменшити шум, так, ну, можна сказати, на рівні фермі, у нас просто інтенсивність на рівні фермі показана. Тому бачите, коли ми йдемо тут інтенсивність більше, потім ми тут перетинаємо, а тут хоп, інтенсивність менша, тут же більш темно-синя, да? Значить, темно-синя, тут менша інтенсивність. Тому, коли ви бачите просто на перетин, і у нас є така швидка дисперсія, то здається, що тут, типу, можна сказати, нічого немає, але це просто перетин, так. Тому все тут нормально, просто ферми поверхня, коли показують ферми поверхня, то зрозуміло, що ми дивимось тільки на контури. Так, добре, поїхали далі. Так от, спектральна функція. Власне, ці слайди з минулого року, там попередніх оцих, що я зараз понамальовував, не було, і я тоді, значить, розповідав, що для того, щоб показати, проілюструвати у попередніх лекціях, щоб проілюструвати оці зони, як ідуть, я вже ввів тоді спектральну функцію для себе, так, таким чином. Ну, у даному випадку це вже повторення того, що є, але просто можна так сказати, що ще раз показати, як впливає оцей параметр ширина. Бачите, значить, збільшуємо ширину, збільшується просто цей розподіл. Знову ж таки, у даному випадку це була, можна так сказати, розподіл можливих станів. А якщо нам цікаво розподіл по електронів саме, то треба домножати на фермі функцію. Оце фермі функція, бачите. Я домножив на фермі функцію, ну от, а це просто зробив кольори такі, які ми частіше
використовуємо для от зображення саме спектральної функції. Ну, зрозуміло, що кольори байдуже, які використовуються, і я думаю, у вас з цим проблем не має бути. Але просто, я, здається, вже казав, що це, я пам'ятаю, що коли ми тільки починали оцю діяльність, так, і раніше, от до 2000-х років, якось одиницею інформації вважався спектр, вважалася така одна крива. Ну і крива, вона зображається як крива. І коли почали вже розглядати як одиницю інформації таку картинку кольорову, так, ну, якусь картинку інтенсивності, так, коли багато кривих, то відповідно спершу все ж таки було прийнято показувати усі криві. Усі криві показувати, так, чи так званий waterfall plot, да, коротше, усі криві, багато кривих. Але поступово перейшли до цих картинок, але народ дуже, дуже повільно до них призвичаювався, так? І я пам'ятаю, теоретики нам казали, що да, у вас все такі класні дані, ну на що ви от вводите, значить, ну, коротше, ускладнюєте цими картинками, до них треба звикнути, не зрозуміло, що тут за кольори, так? Так от, якщо вам все ж таки не зрозуміло, що тут за кольори, то питайте. Але я вважаю, що зрозуміло, що це просто шкала така, називається терейн у даному випадку. І вона просто така різнокольорова для того, щоб можна одночасно бачити і з великою інтенсивністю, що відбувається, і щоб був певний градієнт суттєвий для низьких інтенсивностей, щоб було видно, що і на низьких інтенсивностях відбувається. А зрозуміло, що найбільш така, ну, чесна шкала, це от просто сіра була б шкала, вона, ну, але питання в тому, як ви очима сприймаєте низькі інтенсивності, як комп'ютер їх показує. Так от, зупинившись, от, власне, оце і є спектральна функція. Ну, верніше, спектральна функція – це, можна сказати, це розподіл, от, розподіл станів по імпульсу і по енергії. Так? Коли ми його її проінтегрували по імпульсу, це була густина електронних станів по енергії. Так? Якщо ми цю спектральну функцію домножаємо на фермі функцію, ми отримуємо ймовірність знайти функцію оця АА помножити на F. Це певна функція, яка показує ймовірність знайти електрон у кристалі з даним імпульсом і з даною енергією. Так? І от що у вас є? Це от розподіл густини електронів. К у нас це загалом тривимірний вектор, але для наших випадків можемо вважати двовимірним, тому що структури, вони, бачите, здебільшого квазі-двовимірні у всякому разі. Так? Тому у нас от є такий розподіл, як тут. Ну і інтенсивність. Важлива штука інтенсивність. Бачите, інтенсивність, вона в неї, звісно, є висота оцього розподілу спектральної функції, тому що бачите, це, ну, у першому наближенні там це дельта функція, але от, значить, те, що я вів її ширину, то це не просто так, а як ми побачимо далі, це має під собою суттєву фізику, яка визначається взаємодією, розсіянням, можна так сказати, розсіянням. І чим більше це розсіяння, тим більше буде оця ширина, тим менше буде висота, а ця ширина може змінюватися з імпульсом, з енергією, і тоді тут буде розподіл таких інтенсивностей. Інтенсивність буде змінюватися. Тут інтенсивність не змінюється, а тут вже, бачите, інтенсивності змінюються. Але тут це ж експеримент реальний, і в експерименті також інтенсивність змінюється, тому що є ймовірність вильоту електронів. Те, що от електрон, фотон поглине, і, значить, цей процес фотоемісії, він описується так званими матричними елементами. Ну, як правило, тут пишуть М квадрат, це певний матричний елемент того, що, значить, електрон поглинає фотон. В результаті це залежить і від імпульсу, і від номера зони, що дуже важливо, тому що від симетрії зони, і від енергії фотонів. Не тільки від енергії, також це залежить від поляризації фотонів,
І насправді оця вся, ну, вона є суттєва залежність. З одного боку, це ускладнює, тому що у вас зона виходить якось поїдена, іноді її просто не видно, іноді видно. Тому наявність оцього члену матричних елементів воно ускладнює з одного боку аналіз даних, а з іншого боку, навпаки, допомагає, якщо у вас є можливість змінювати оці параметри. Якщо у вас є можливість змінювати ашню і поляризацію світла, то ви таким чином підсилюєте різні зони, можете чи виключити, чи включити зони, і коли у вас багато зон, для того, щоб їх розплутати, вам треба оцей інструмент. І для цього от важливо мати можливість змінювати енергію, а таку можливість дають саме синхротрон. Так? Так, на цьому місці я, власне, хотів ще раз наголосити, що те, що ми бачимо, так, це в основі цього лежить от спектральна функція. А спектральна функція має певну свою структуру. Ця структура в першу чергу визначається от зонами, так, ну, от оцією дисперсією, цими дисперсіями, які лежать в основі цих зон, які виникають із-за взаємодії електронів з періодичним кристалічним потенціалом. І це от такий когерентна частина спектральної функції. Я її називаю когерентна, тому що взагалі-то всі зони от з'явилися унаслідок, можна сказати, інтерференції перескоків. От те, що у нас електрони перестрибують з сайту на сайт, вони це роблять не гублячи свою фазу, так? І у вас таким чином от формується оця електронна структура, формується, можна сказати, як результат інтерференції, взаємодії от власне електронів як пласких хвиль з кристалічною ґраткою чи перескоків з набігом певної фази. Це просто дві мови, які описують одне й те саме, просто трошки з різних боків. Але от розмиття, оце про яке я казав, воно вже описується оцим параметром дельта, і у цей параметр дельта виявляється входить уся складна фізика взаємодії. І це я вже у даному випадку називаю некогерентною частиною, тому що це взаємодія от електронів з домішками, це розсіяння на домішках електронів між собою. Це теж такий некогерентний процес описується. Тому от така ширина, ми можемо її звідси витягати також і аналізувати. Ну і інтенсивність, про неї це можна сказати, з одного боку можна вважати як інструмент, з іншого боку також її можна якось аналізувати. Ну це, мабуть, не зараз. Можна уточнення ще? Так. Це ж все конкретно з наближення одночастинкової функції Грінвей виходить. Так, саме так. Саме так. Зараз ми про неї трохи поговоримо. Добре, тут я бачу, минулого разу розповідав вам, як вона виглядає, да, от власне Лоренціана, як виглядає двовимірна Лоренціана. Так, я виходжу з того, що ви це вже розумієте, так? Замість отакої формули, як просто Лоренціани у даному випадку, так, двовимірної Лоренціани, чи тут замість Ігрека у нас, ну це ж у нас К, так, імпульс, і значить тут у нас стоїть дисперсія. Так от, тут у нас справді стоїть дисперсія, але от замість цієї дельти, просто такої простої, у нас вона входить у вигляді власної енергії. І я зараз швидко там на пальцях хочу пояснити, чому вона тут з'являється. Ну і для того, щоб це пояснити, справді, це так званий формалізм функції Гріна. Одночастинкова спектральна функція. Виявляється, що оця спектральна функція,
Це є уявною частиною функції Гріна цієї системи. А функція Гріна – це теж досить проста річ. Але це вже має відношення до квазічастинок, і тому давайте я трошки поговоримо, що таке квазічастинки, як я пропоную розуміти цю штуку. Так, в мене лекція. Отже, квазічастинки. Є багато визначень квазічастинок. Ви знаєте, що таке квазічастинки? От як ви, верніше, так, не так, я неправильно ставлю питання. Як ви розумієте, що таке квазічастинки? От є у кого розуміння? Це деяке збурення нефундаментального поля, яке там... Серйозно. Так, а Віталій що? А чи це Віталій казав? Ні, це Андрій, ну я... Андрій казав. Трошки хотів сказати, але мене вирвалось дуже фундаментально сказав. Просто для мене квазічастинка – це те, що не є частинкою, але ми розраховуємо і властивості, і поведінку як частинки. Ви ж загалом розумієте, що ця штука досить умовна, так? Квазічастинка і частинка, тому що, власне, самі частинки, так, що у квантовій теорії поля це також збудження, так, і частинки – це збудження в певному полі, так, і, власне, тому чіткого можна сказати, навряд чи можна так, чіткого визначення, зрозуміло, різниці тут не можна провести, сказати, що це частинка, це завжди можна стати на таку точку зору, коли розглядати якусь частинку, той же електрон, як квазічастинку, як збурення, відповідно, певного поля, будь-яку елементарну частинку. Квазічастинки, з одного боку, от гра 15, вона ілюструє поняття дірки, так, що ви переміщуючи ці квадратики, так, ви таким чином, а у вас, оскільки дірка тільки одна, а квадратиків багато, так, то ви можете бачити, що переміщається, насправді дірка буде переміщатися, і для того, щоб описати цю систему, еволюцію, так, от рух дірки, він, легше описувати, ніж описувати рух кожного цього кубика. Виходить, що дірка так рухається, так? Насправді квазічастинки, вони бувають, наприклад, стають у пригоді, коли є щось комбіноване, поєднується. От, наприклад, для пояснення, я пам'ятаю, квантового ефекту Холла свого часу одна з таких була пропозиція, це розглядати електрони, поєднані з квантами магнітного потоку. Вона певний час працювала. Чи, наприклад, вихори, магнітні вихори у надпровідниках, це, в принципі, ж теж можна сказати, що це певні квазічастинки. Коли мова йде про наші квазічастинки, Можна так сказати, що можна розділити. Ми говоримо про квазічастинки, коли говоримо про електрони, називається одночастинкові електронні збудження, так? Чи одночастинкові ферміонні збудження. А це називають квазічастинками. З іншого боку, квазічастинками, зрозуміло, називають фонони, чи якісь, якщо казати про електрони, це якісь плазмони, солітони, різні тони, можна... Є великий зоопарк, можна сказати, можливих таких збуджень, які справді можна описувати у термінах таких квазічастинок. Але я у даному випадку хочу саме поговорити про електронні квазічастинки, квазіелектрон так званий. І квазіелектрон, він часто описується таким чином з іншого кінця. Він описується, кажуть, що якщо є електрон, і він взаємодіє з іншими електронами, то оця взаємодія, він виходить, що він одягнений у цю шубу взаємодії. Так?
І тому, ну, найперше змінюється його маса. Зрозуміло, що він такий стає більш інерційним. Він, власне, ну, зрозуміло, що маса таким чином має змінюватися, і можна врахувати його, значить, оцей рух як масу, так? Електрони можуть там поєднуватися між собою, наприклад, там, якщо в даному випадку вважати, що і синій, і червоний – це електрони, так, то поєднання електронів там, це можна назвати з одного боку плазмоном, з іншого боку це можна там монопровідні пари, це буде вже поява іншої квазічастинки. Але все ж таки, от для наших цілей, так, я би провів отак розділення, значить, от дивіться, якщо ми, ну от на такій діаграмі, от коли у нас є зайняті, незайняті стани, і я кажу, що у нас електрони займають оці зайняті стани. В кожній точці, так, в кожному тут кружечку, в кожному стані сидить по два електрони. Тепер під дією кожен електрон може поглинути певну енергію, так, і збільшити енергію він має поглинути, наприклад, від фотона якогось, так, він для того, щоб йому перейти на інший незайнятий стан, йому треба оцю порцію енергії і порцію імпульсу, тому що закон збереження енергії імпульсу весь час має працювати. Тому якщо у нас в систему прилетить такий, скажімо, фотон, який цей електрон переведе, от, скажімо, у цей стан, так, може бути такий фотон із таким імпульсом, так, то цей процес може бути. То у нас з'явиться отут збуджений стан, такий буде електрон. Але це у нас електрон. Ми можемо умовно за ним прослідкувати. Ну, знову ж таки, виходячи з того, що електрони ви не можете розрізнити електрони, це так звана обмінна взаємодія. Ви можете таким чином отримати звідси. Але це такі ускладнення, про які я зараз не говорю. Але дивіться, якщо ми звідси прибрали електрон, так, значить, верніше, посадили електрон, ну, чи ми можемо просто у систему додати електрон, додамо сюди електрон, тут знаходиться електрон, так. А далі ми можемо дивитися, що, ну, це я, бачите, інший тепер приклад привожу, тому що я сказав, що тут електрон ми взяли і сюди, значить, ну, але це більш складний варіант, це ми до нього повернемося, коли будемо розмовляти про двохчастинкову функцію. А от одночастинкова спектральна функція оперує поняттям одночастинкових збуджень. І квазічастинками називаються саме одночастинкові збуджені. От я пояснюю зараз, намагаюся пояснити, що це таке. Якщо ми сюди посадимо електрон, скажімо, у цей стан, так, то от є у нас таке збудження. Ми можемо далі за ним слідкувати, от він переходить нижче, він віддає системі енергію. Цю енергію, вона досить мала, таку енергію через випромінювання він дуже довго буде віддавати це. Тому це не реальний процес, але якщо є взаємодія електрона з, скажімо, ґраткою, з фононами, так, то він таким чином може сюди перейти і, значить, віддати у фононну систему, народити фонон певний, так, народити певне коливання, саме от у якого буде енергія, якого буде різниця цих енергій, на які він перейде, і імпульс, якого буде різниця цих імпульсів, так. І він сюди перейде, але якщо ми слідкуємо за електроном, ми слідкуємо за електроном, це електрон. Але ми можемо перейти на наступну мову, що у нас от є певна система, є у певному збудженні. Оце базовий, основний стан називається, так? А якщо ми сюди посадили один електрон, ця система знаходиться у певному збудженні, яке можна описати за цим збудженням. Оскільки це одночастинкове збудження, то оце збудження системи, воно має свою енергію і свій імпульс, так? Воно по цьому збудженню. І енергія системи усієї буде відрізнятися, оцієї нової, буде відрізнятися від основного стану на оце додаткове збудження, так? Це буде додаткова енергія. Тепер, якщо електрон отут перейшов на інший рівень, розсіявся і перейшов на інший стан, то мовою квазічастинок це буде означати, що ця квазічастинка померла, а народилася нова квазічастинка. Відповідно, оцей процес помирання і народжування квазічастинок – це вже квазічастинкова мова.
І таким чином у нас, по-перше, виходить, що тепер оці квазічастинки, вони справді вони мають дещо іншу масу із-за взаємодії. От схожий аргумент, як тут. Але вони також і мають час життя певний. Ну і це все, в принципі, такі підходи, вони от добре, я б сказав, описуються, як правило, теоретики радять експериментаторам, значить, книжку Матук, це фейменівські діаграми в проблемі багатьох тіл, це російський переклад, я от якось не замінив ще на англійську, в мене як традиційно я. А також от Біблією для теоретиків вважається, от вони називали це АГД, Абрикосов, Гирьков, Дзелашинський. Це така маленька книжечка, але це от методи квантової теорії поля, де описано, що відбувається, коли у вас все ж таки є взаємодія між електронами, між електронами і фанонами. Коротше, є якась взаємодія, яку треба якось брати до уваги. Ну, це просто чому це важка проблема? Тому що це проблема взаємодії багатьох тіл, вона, як ви знаєте, вирішення немає аналітичного, а має якісь наближені рішення, і метод функції Гріна це один з методів вирішення цієї задачі. Думаю, що у нас вже 13:10, да, наскільки, мабуть, що про це ми потім поговоримо. Я просто хочу трошки сказати, що це от що таке функція Гріна і фізичний сенс функції Гріна, що це насправді дуже дуже просто. Вона визначається, книжка Матука, вона відрізняється великим вступом, який він намагається розжовувати так, неначе там, спочатку на прикладі п'яного матроса, потім на прикладі дитячого більярда. Що ж таке функція Гріна, як її зрозуміти? Що таке розсіяння? І ідея полягає в тому, що і починає з класичної функції Гріна. І каже, що класична функція Гріна – це густина ймовірності того, що якщо частинка у якийсь момент часу Т1 перебувала у стані R1, у даному випадку стан R1 ми як нумеруємо у прямому просторі, так, ну, скажімо, координати, так. Має координати, мала координати R1, так, то у час Т2 вона буде мати координати R2. Це таке загальне визначення оцієї функції Гріна, що це густина ймовірності. Якщо ми будемо казати про квантову функцію Гріна, то це вже буде по станах, і функція Гріна, якою ми будемо користуватися, це також буде амплітуда ймовірності, це буде комплексна величина, це амплітуда ймовірності, але загалом її можна сказати так, що отут я починав з отакої функції, так, і вона говорить про наступне, що якщо, тут просто є частота, так, Але от якщо написати, що це функція Гріна від часу і від певного стану К, то якщо там у нульовий момент часу система перебувала у певному стані К, то амплітуда, функція Гріна – це амплітуда ймовірності того, що через певний час Т система залишиться у цьому стані. Так, це от таке визначення функції Гріна по імпульсам і по часу, так? Ну, чи по станам, краще сказати, і по часу. Але час пов'язаний з частотою, з енергією через перетворення Фур'є. І, власне, виявляється, що перетворення Фур'є, вони сильно спрощують оцю ситуацію. Те, що ми маємо, з чим ми будемо оперувати, це функція Гріна саме як
фур'єобраз оцієї функції Гріна, фізичний сенс якої я вам розказав. Так от, виявляється, що якщо цієї функції Гріна взяти уявну частину, то це і буде ймовірність знайти стан певний, так, це буде розподіл станів, так, це буде розподіл станів, можливих станів систем. Отак воно все пов'язане. Ну, давайте, я просто дивлюся на цю картинку, я сюди повертатися більше не хочу, значить, я скажу наступне, що от, як порахувати цю ймовірність, так? От, власне ця ймовірність, вона, можна сказати, можна її позначити за допомогою тої самої дельта-функції. І дельта-функція – це у нас от є зміна, ну, от у даному випадку це просто закон Ньютона, так? Другий закон Ньютона, що у нас змінюється координата під дією сили. У нас от є певне прискорення, так, діє сила, система діє з прискоренням, і координата змінюється. От буде прискорення на, значить, t в квадраті і, ну, поділено на 2. Так, така формула. Так от, якщо тепер ми хочемо сказати, от так само, як з електронними станами, я от вводив дельта-функцію і казав, що нам зрозуміти от розподіл оцих станів в імпульсно-енергетичному просторі, нам потрібно от вводити дельта-функцію. От у нас так само ми, типу, вводимо дельта-функцію, щоб дивитися за еволюцією системи от у координатах TR, так, от, ну, у цій площині. І ми просто записали це таким чином. І як це виглядає? Це от просто буде отака дельта-функція, вона якось еволюціонує, так, по R і по T. Значить, час у нас є, і отак координати еволюціонує з часом. Це просто буде дельта-функція. Але це буде дельта-функція, якщо буде не буде взаємодії. Якщо це, ми собі уявляємо, що це частинка, яка має ймовірність якось розсіятися, так, рухається у якомусь середовищі, де вона розсіюється з певною ймовірністю, то з часом вона буде отак розпливатися. Цей фронт буде, ну, оця дельта-функція, вона з часом буде рухатися і розпливатися. І от як вона отак еволюціонує, воно буде описуватися такою функцією, яка вже буде мати певну взаємодію, і її можна таким чином описати, от як певну експоненту, як вона, експоненту затухання. І виходячи з таких простих міркувань, далі от Матук, власне, і показує, як, значить, звідси, з отакої формули, якщо ми робимо фур'є перетворення, то ми отримуємо от, власне, отаку, як тут була, отаку просту формулу, так, що функція Гріна буде в результаті енергія мінус от, значить, дисперсія. Так. Але от ще який момент я хотів на сьогодні, мабуть, сказати, чи, мабуть, вже не буду казати. Мабуть, на цьому краще зупинитися, щоб не переобтяжувати вас різною інформацією. А наступного разу тоді поговоримо просто, звідки береться от ці діаграми Фейнмана, звідки, ну, цей спосіб діаграм, це як просто геометрична прогресія, що ми просто, коли рахуємо амплітуди ймовірності, то ми, власне, беремо добуток різних процесів розсіяння, а при цьому складаємо різні шляхи можливі, так, різні шляхи еволюції системи. І от у Матука на прикладі оцього дитячого більярду показано, як це зробити в класичному випадку, так, і в класичному випадку показано, що це зводиться до такої геометричної прогресії, так, яка от, значить, сума якої просто є точне число, так. І таким чином у нас оце виходить, що ми сумуємо оцей ряд одразу до нескінченності, тому, але ми самі обираємо певні ряди, які ми сумуємо, тому, значить, тому це
є така особливість такого підходу, підходу формалізму функції Грін. Добре, я на цьому зупиняюся. Є питання якісь у вас? Немає. Що, все зрозуміло? Ну так.